Смотрите, значит, еще один тогда вопрос по поводу модерации. Значит, у нас с модерацией как бы не всегда все идет четко. То есть модератор, он должен прививать докладчика, который сильно увлекается и уходит от ответа на вопрос. Модератор, если, допустим, члены жюри перебирают время, тоже может прививать и членов жюри. Вот, и вот я в прошлом году у себя в телефоне забил эту схемку. Люди, точно кому дозвольте розпочати наш 11-й всеукраїнський турнір юних інформатиків, який вже другий рік поспіль проходить на базі Херсонського державного університету. І для того, щоб його розпочати, ми запросили ректора нашого університету, доктора біологічних наук, професора Олександра Євгеновича Ходосовцева, до вітального слова. Будь ласка. Якщо вітальне, то треба все витримати. Вітати з трибуни. Шановні наші учасники турніру, шановні члени журі, шановний оргкомітет, дуже приємно бачити вас в стінах нашого Херсонського державного університету. Я дуже радий, що турнір проходить вже кілька років поспіль на теренах Херсонщини в Херсонському державному університеті. Я сам з задоволенням також беру участь в турнірах «Алея юних біологів», знаю, що це таке, і знаю, що турнірна робота, вона дає навіть в деяких випадках більше, ніж деякі інші форми роботи з талановитою молоддю. У нас, я вже 6 років в турнірі юних біологів, і знаю, що члени журі – це ті школяри, які колись брали участь в турнірах, потім вони були студентами різних провідних вузів в Україні, а потім стали ще й членами журі турніру, в якому вони колись починали гратися. Деякі з них, це теж дуже приємно, є провідними вченими за межами України, в Констанці, в Чеській Будийовіці, в Празі і так далі. Тобто ті люди, які починають свою роботу з турнірів, коли вони починають гратися в опонентів, рецензентів, доповідачів, то вони доходять до того розуміння наукової діяльності, наукового методу, підходу, який потім буде керувати їхнім життям. Тому я бажаю, щоб ваші ігри українською мовою, да, ігри, пройшли з задоволенням, щоб ті члени журі, які не знають деяких моментів, які будуть висвітлені в завданнях, свій досвід підвищили, тому що іноді конспектуєш за тими висловлюваннями, які дають нам діти, іноді цього і не знаєш, і такого розв'язання задачі ти і не міг собі це і уявити. Тобто підвищення досвіду членів журі – це перше, по-друге – це спілкування самих учасників турніру, можливість вести правильну дискусію, дискутувати. І щоб це все у вас вдалося на нашій херсонській землі, в межах Херсонського державного університету, в наших аудиторіях, на сьогодні світлих, теплих і найкращих. Тому вам бажаю успіхів і вважаю, що сьогодні ми вже турнір з вами відкрили. Дякую. Дякую вам, Олександре Євгеновичу. Ну, Олександр Євгенович ще експерт, да? Він сказав, експерт всеукраїнської олімпіади з біології, тому він має необхідний експіріенс, да, щодо того, як це все проходить. Ну, я хочу представити географію, по-перше, тому що наш всеукраїнський турнір має незвичайний формат, тому не всі області представлені, не всі регіони України, але тут ви можете бачити, що у нас тут є Волинська область, Хмельницька область, місто Київ, Харківська область, Донецька, Дніпропетровська та Херсонська область. Також я хочу сказати про те, які команди приїхали до нас. Це команда Куп'янська Харківської області, команда Красноармійська Донецької області. А давайте так зробимо, це дуже гарні такі традиції, коли я буду казати команда міста Куп'янська. Вона підіймається і ми привітаємо її тут. І ідентифікуємо, чи є вона, чи ні. Чи вона ще повинна доїхати до нас.
Нема. Командне місце Красноярська до Донецької області. Команда комунального закладу «Обласна спеціалізована школа-інтернат 2-3 ступенів обдарованість» Харківської обласної ради. Команда Павла Градського міського ліцею Дніпропетровська область. Збірна команда Волинської області. У нас, до речі, мер, да, чи виконуючий мер, вона з Волині. Далі, команда фізико-технічного ліцею міста Херсон. Команда Хмельницької області. Збірна команда міста Харкова. Доїжджає, мабуть. Команда Дніпропетровського ліцею інформаційної технології. Дніпропетровськ, тут недалечко від нас. Команда Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка, міста Київ. Дякуємо всім, хто приїхав. Якщо я когось тут не назвав, то ще буде нагода відзначити вас. Я хочу представити вам оргкомітет фінального етапу 11-го всеукраїнського учнівського турніру юних інформатиків. Це Яценко Андрій Анатолійович, начальник управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації, він голова оргкомітету. Панков Андрій Вікторович, науковий співробітник Інституту інноваційних технологій, заступник голови. Зубко Анатолій Миколаївич, ректор комунального вищого навчального закладу Херсонської академії непроривної освіти Херсонської обласної ради, заступник голови. Меренков Віктор Юрійович, заступник начальника управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації, заступник голови. Мабуть, вони ще дискутують щодо того, як це буде проходити. Кобець Віталій Миколаївич, заступник завідувача кафедри інформатики Херсонської державної університету. Віталій, будь ласка. Кандидат економічних наук, доцент Левинець Ніна Іванівна, начальник відділу управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації. Максимович Марина Богданівна, керівник відділу Херсонського державного університету. До речі, вона забезпечує підтримку академічної складової інформаційно-комунікаційної інфраструктури Херсонського державного університету. Я думаю, ви будете мати нагоду побачити. Ми для вас запланували екскурсії і до наших відділів, які забезпечують роботу нашої інфраструктури, а також до компанії Data Art. Оля Денисенко, будь ласка, підніміться. Це дуже велика компанія, яка має зараз там працює більш ніж 100 наших випускників, і це дійсно наша гордість. Далі, Марчук Євген Вікторович, завідувач кабінету Херсонського державного університету, той, хто забезпечує технічну складову. Гаєвська Світлана Володимирівна, директор студентського містечка Херсонського державного університету. Ну, вона працює там, вона готує логістику щодо того, як ви будете жити там. Сисоєнка Наталія Анатоліївна, завідувач лабораторії комунального вищого навчального закладу Херсонської академії напрямі освіти Херсонської обласної ради. Столяров Олександр Іларіонович, керівник відділу Херсонського державного університету, який забезпечує технічну складову роботи нашої олімпіади. Я хочу також представити вам журі фінального етапу всеукраїнського учнівського турніру юних інформатиків. Це Співаковський Олександр Володимирович, перший проректор Херсонського державного університету. Це я. Караванова Тетяна Петрівна, доцент Чернівецького національного університету імені Юрія Фітковича, заступник голови. Ну, захворіла, це з Луганська, мабуть, захворіла. Львов Михайло Сергійович, професор Херсонського державного університету, доктор фізико-математичних наук, заступник голови. До речі, він тільки тиждень тому отримав диплом доктора фізико-математичних наук. Я не знаю, Михайло Сергійович тут є чи ні, але він буде працювати разом з нами. Бондаренко Віталій Вікторович, асистент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну, я не знаю, як Віталій доїхав чи ні. Але він завжди працює більше олімпіади класичного стилю щодо програмування. Далі, Вечур Олександр Володимирович, доцент Харківського національного університету, радіоелектроніки, кандидат фізичних наук.
Блінов Ігор Олегович, викладач Херсонського державного університету, аспірант Інституту педагогічної академії наук України. Войцеховський Микола Олексійович, учитель гімназії номер 167 міста Києва. Ще не доїхав, але буде. Горошко Юрій Васильович, доцент Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидат педагогічних наук. Ні, це вже помилка, він доктор педагогічних наук, він захистився, наскільки я пам'ятаю, 3 місяці тому, то я думаю, що він і дійсно заслужено отримав диплом доктора наук, і я думаю, якось скоріше буде професором. Костюков Володимир Павлович, учитель Павлоградського міського. Кушнір Наталя Олександрівна, старший викладач Херсонського державного університету. Мельник Валентин Іванович, учитель ліцею для обдарованої молоді при Кременчуцькому педагогічному училищі імені Макаренка. Буде? Так, ще буде? Ні. Далі, Мотурнак Євген Володимирович, завідувач лабораторії навчально-виховного комплексу ліцею номер 100 Дніпропетровська. Петров Сергій Олександрович, асистент Сумського державного університету. Рибрина Віталій Арсенович, завідувач науково-методичного центру педагогічного основа Інституту післядипломної педагогічної освіти. Рівкін Йосиф Якович, учитель ліцею номер 38 імені Мовчанова міста Київ. Чернікова Людмила Антонівна, завідувач регіонального науково-методичного центру комунального закладу Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. І Шакотько Віктор Васильович, заступник директора Кременчуцького педагогічного училища імені Макаренка. Ну, тепер розрішіть, як би офіційна така от частина у мене закінчилась. Ну, я маю в виду в своїй частині, я хотів би сказати, що тут збирається у нас цвіт той будущей нації, яка називається Україною. Я хочу сказати, у вас соревнования, вони достатньо непрості. Иногда возникают конфликты, как в любом соревновании. Они обычно всегда заканчиваются очень интеллигентно. У нас здесь очень квалифицированные люди. Никто не лоббирует ничьих интересов, кроме одних. Тех, кто должен победить, тех самых умных, самых талантливых ребят, которые действительно будут иметь возможности для развития профессиональной и жизненной карьеры. Я хочу сказать, что мы постараемся сделать все для того, чтобы условия вашей работы соответствовали тем стандартам, которые существуют. Я надеюсь, что вы будете иметь также свободное время, при котором вы посмотрите, что собой представляет город Херсон, которому уже исполнилось 232 года. Вы сможете посмотреть наш университет, познакомиться с теми 14 факультетами, на котором готовят специалистов от уровня бакалавра и заканчивая нашей докторантурой, где могут защищаться люди, претендующие на степень доктора наук. Вы сможете посмотреть те компании, с которыми мы взаимодействуем, в первую очередь в области информационно-коммуникационных технологий. Для нас очень важно, потому что мы имеем действительно очень серьезный, мощный кластер, который позволяет нам взаимодействовать. Также мы имеем возможность в рамках такого кластера обеспечить обратный трансфер знаний, за счет которого люди, которые работают в этих IT-компаниях, принимают участие как преподаватели в работе нашего учебного процесса, обеспечивая то, что разорвать, собственно говоря, невозможно. Таким образом, Херсон – это, в общем-то, такое место хорошее для того, чтобы получить современное европейское образование. А Херсон – это прекрасный город, вы видите, да, везде идет снег, дождь, но в Киеве, я имею в виду, и в других городах, а у нас здесь, видите, такое прекрасное, да, Александр? Мы договорились, порешали вопрос у вас с погодой. Поэтому я надеюсь, все у вас будет хорошо. По всем вопросам, я думаю, мы найдем соответствующее решение и победить сильнейшим. Теперь я хотел бы сказать, предоставить слово согласно нашего регламента, детальное слово координатору турниру, заступника головы оргкомитету, методисту Института инновационных технологий из места освіти Панькову Андрею Викторовичу, а перед тем, как я ему надам слово, у нас уже сложилась очень хорошая традиция, я не знаю, Наталья Александровна, мы раздали логины, пароли в тех документах, которые есть, с тем, чтобы вы имели возможность потом в рамках вот нашего сервиса КСУ Feedback сразу провести оценку проведения нашего турнира, которая сразу же публикуется на сайте нашего университета, с тем, чтобы все видели, как вы, насколько вы удовлетворены теми или иными
ключевыми аспектами проведения нашего турнира. Поэтому, пожалуйста, примите участие. В прошлом году только 60% приняло участие. Я думаю, что в этом году 100% примет участие в таком опросе. Для нас это очень важно, чтобы в следующий раз мы были лучшими. Андрей Викторович, пожалуйста. Доброго дня. Я ще дуже юний, я ще так багато не навчився говорити, я коротенько. Бажаю всім учасникам успіхів. Завтра у вас, я думаю, самий цікавий день попереду. Ну, особисто мені дуже сподобалось в тому році спостерігати за проведенням самого першого етапу, спостерігати взаємодію між дітьми, діалог науковий, можна сказати, в межах якого і народжується та істина, яку ви шукали. Надіюсь, що змагання пройдуть на високому рівні, що не буде в нас невдоволених своїми результатами. І бажаю, щоб кожен виступив настільки, наскільки може. Я думаю, так що невдоволені будуть. Так, це нормально, але так внутрішньо будуть невдоволені для того, щоб йти далі. Шановні колеги, у нас є також дуже гарна традиція, у нас є факультет фізики, математики та інформатики, у нас є дві спеціальності, це інформатика і програмна інженерія. На ній вчаться не тільки українські, російські студенти, але й закордонні. Тому ми для вас підготували невеличку концертну програму студентів факультету фізики, математики та інформатики. Так що будете бачити і франкомовних студентів, і англомовних, україномовних та російськомовних. Будь ласка, давайте запросимо зараз наших учасників концерту. Вони слышать мене чи ні? Доброго дня, шановні гості. Сьогодні студенти підготували для вас невеличкий концерт. Давайте їх запросимо. І перша для виконання пісні «У небо попроси» запрошується студентка першого курсу Тетяна Хороняк. So get
Yeah.
забранню, я не могу жити з тебя. Каждый раз тем этим огнем небо рифмует наши ладони. Зови меня на века. Зажигай сердце, зажигай душу. Ты не так важен, ты не так нужен. Зови на сердце, обнимай душу. Ты самый нежный. Ты самый лучший.
емблематичний подарунок, гордість нашого факультету. Зустрічайте Гуема Андрея, французький реп. J'ai le sourd, je fais l'indifférent quand tu me parles d'amour. Maintenant je vois tes larmes, je le sais que les mots blessent. Dans mon cœur, t'as ta place, vise de rigueur, reste. Tu crois un mec parfait, je le sais bien. Mais pourtant je pourrais l'être, si tu le permets. Donne-moi une seconde chance, paye, donne-moi ta main. Fais-moi un peu confiance et sans déconner. Tu te donnais à fond, maintenant j'ai fait zéro fond. Tu m'as ouvert ton cœur, du mieux je t'ai fermé tes portes. Je te repoussais sans cesse pour être avec mes potes. Aujourd'hui si tu t'en vas, c'est pas de ma faute. On dirait que la vie parfaite est car j'ai la paix. C'est à ton trône, c'est à ton cœur. C'est à qui t'en mets sur ma piqueur. On avait besoin, je prenais mes fautes et donne-moi ta main. Avançons ensemble sur le même chemin. Qu'il soit sans nom pour un verre d'été. Ne t'en va pas, ne t'en va pas, ne t'en va pas. Si tu t'en vas, ma vie n'a pas d'essence. Si tu t'en vas, plus à cause moins d'essence. Je m'abandonne même, je ne lâche pas. Parce que si tu t'en vas, ma vie s'arrête là. Je pétais tout de ton amour, je le reconnais. Tu voulais être aimé, moi je voulais décoller. Comme tous les jeunes, j'étais stupide, j'étais pas un jeu. Aujourd'hui c'est ainsi. T'as pas des gars sur cette planète, refais-moi planer. Mais dis-moi que tu m'aimes pour ces années. Que nous avons passé à nous aimer. Oublions qu'un jour par ma faute nous avons saigné. C'est la seule que je veux. Et quand je perds un seul, c'est la seule que je vois. T'es ma vie, t'es ma gueule, t'es ma destinée. Si tu auras à voir, je changerai même ma destinée. Je reconnais mes points, je dis redonne-moi ta main. Avançons ensemble sur le même chemin. Histoire sans gens pour un meilleur destin. Ne t'en va pas, ne t'en va pas, ne t'en va pas. Je pense que moi j'étais là, je t'avais besoin. Je reconnais mes points, je dis redonne-moi ta main. Avançons ensemble sur le même chemin. Histoire sans gens pour un meilleur destin. Ne t'en va pas. Ne t'en va pas, ne t'en va pas, Сподіваюся, вам сподобалося. Наступна моя частина новини також студенти першого курсу для виконання «Джаз фанку». Зустрічаємо! Sweat dripping off their face, nigga full of shit. Niggas smiling to me, people tired and kicking the shit. Yeah, you bumping on how you doing it to you. You tell niggas that shit just like bullets is traveling through there. Now, the right to left, capital F, so we gon' keep this shit hot to death. So we stopping the west, streaking and bumping and fucking with the money hot. But it's nothing that y'all niggas know about the whole. Thank you.
Скажу, с ума
Спасибо большое. В команде факультета физики, математики и информатики. Знаете, как им читать лекции по дискретной математике в таких условиях? Хорошо. Ну, а теперь мы переходим к не менее интересной части. Жеребьевка. И я хотел бы пригласить, ну, в порядке, если нет возражений, в порядке, да, вот того, как там было написано, Марин, можно вернуть. Команда мистер Купьянска. Капитан должен заходить. Да, капитан, да. Путласка, выбирайте. И оголошите. Видите, бачите, вам допомагают. Так, далі, який номер? Третій номер. Далі, команда міста Красноармійська Донецької області. Капітан, будь ласка. Ну, далі. Сьомий номер. Дякуємо. Команда комунального закладу обласна спеціалізована школа-інтернат 2-3 ступені обдарованість Харківської обласної ради. Капітан, будь ласка. Підготуватись капітан до команди Павлоградського міського ліцею Дніпропетровська область. Четвертий номер. Дякуємо. Павлоградський міський ліцей Дніпропетровська область, будь ласка. Другий номер. Дякуємо, другий номер. Збірна команда Волинської області, капітан, будь ласка. Шостий номер. Далі запрошується капітан команди фізико-технічного ліцею міста Херсон. Дев'ятий номер. Далі, команда, капітан команди Хмельницької області. Номер 5. Далі, капітан збірної команди міста Харкова. Перший номер. Команда Дніпропетровський ліцей інформаційних технологій. Капітан. Десятий номер. І команда Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка міста Київ. Будь ласка, ну вибір. Який він є, але це такий чек, да? Чи там все гаразд, чи ні. Восьмий. Дякуємо. Зараз я хочу запросити до вводної інструкції Йосипа Яковлевича Рибкіна. Будь ласка. Так, шановні учасники, мене попросили виступити від імені журі. По-перше, я хочу сказати, що ми сьогодні перед усіма обіцяємо вам, що будемо судити, перш за все, чесно і неупереджено. Я думаю, що це головне, чого ви від нас чекаєте. Ну, а те, що ми будемо судити професійно, це вже не піддається суду. Кілька слів щодо уточнення, щодо
проведення тут. Не взяли з собою такої пам'ятки, яку вам вклали сьогодні? Якщо взяли, то давайте по цій пам'ятці буквально пару зауважень. Ось на першій сторінці написано: під час захисту команда опонент може задати до 5 запитань команді доповідачу. Уточнюємо, бо термін з точки зору математики, термін до 5 це дещо такий розпливчатий термін. Уточнюємо до 5 включно. До 5 включно. Крім того, є ще критерій такий, що на оці запитання відповіді дається до 15 хвилин, теж включно. Тому, якщо ви чули таке слово, як кон'юнкція, то тут буде застосована саме оця логічна операція. Тобто буде закінчена оця частина захисту, коли наступить або закінчиться 5 запитань, або закінчиться термін 15 хвилин. По цьому є запитання. І друге, на другій сторінці, там де йдеться про часові терміни, там де виставлення оцінок, при роздрукуванні, очевидно, бралася дещо помилочка така, що там ще передбачається запитання від журі. Значить, 7 хвилин на запитання від журі і виставлення оцінок. Порахуйте, якраз там буде 60 хвилин, бо зараз там 55 хвилин. Якщо порахувати все, то повинно бути 60. Пропустив. А для журі це один з найважливіших таких моментів, щоб ми могли самі запитати від команди. Ну, в мене все. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте. Дякую. Все тоді. 10. Ну, посмотрите, как чётко, быстро, классно, да. А математически? Да. И про конюнкцию ещё вспомнили. Так. Ага. Тут мене ще оргкомітет відчеплю. Значить, в сьогодні що? Наташ, ты по плану? Небольшой момент. Сегодня после ужина, ужин у вас с 6 до 7, с 7 до 7.30 в 511-ю капитаны команд приходят, пишут заявление, сдают свои домашние разработки и пишут заявление на ПО, которое вам нужно. На первый, второй, третий тур сразу в одной заявке указать все ПО. 511-ю аудиторию. После ужина с 7 до 7.30. Вся команда не нужна, нужен капитан команды. Уважаемые коллеги, все услышали. План работы, послушайте, план работы всех роста. Небольшая просьба. Вот Юрий Петрович все очень правильно сказал. Честность – это ключевой элемент нашей с вами работы. По профессиональности вопросов нет. Чтобы было правильно, да, как в исчислении высказывания правила модус пондус. Если А и А, то Б, то Б. А не если А, то Б и очень хочется Б, то А. То чтобы мы работали в рамках такого исчисления высказываний, у нас не было проблем. Понятно, есть эмоции. В прошлый раз были определенные эмоции, они перехлестывали, они не нужны. Суть этого соревнования заключается в поиске наисильнейшего. Субъективные аспекты были, есть и всегда будут. Потому что живем мы в таком мире, но то, что честность будет и прозрачность обеспечена абсолютно точно. И последнее еще раз напоминаю, пожалуйста, логины вам розданы. Пожалуйста, мы хотим обязательно иметь фидбэк относительно того мероприятия, которое мы с вами проводим. Спасибо всем большое и победить сильнейшим. До встречи.